нашої Служби Божої України, так званого СБУ, який наполовину мінімум є філіалом ФСБ Росії. Хто бачив, хто не бачив у Фейсбуці, вийшов сюжет про такого собі Пономарьова, депутата з фракції, з групи «Воля народу». Із Бердянська він. Ця потвора продала моторні олію моторну Збройним силам. Вона виявилась, ясна річ, бракованою, бо це... Оце справжні агенти Путіна. І більше ніж 20 танків Збройних сил пішли вже, грубо кажучи, в утім. Ясна річ, це бувший риг, ніхто в цьому не сумнівався. Цю тварюку майже за 4 роки не посадив наш гарант Петро Мальдивський, а навпаки створив умови, щоб така шваль продажна і зрадницька і далі грабувала країну не тільки вже під брендом ні партії регіонів, а під брендом волі народу. Воно і зрозуміло, бо кров від крові, плоть від плоті, що Панамошенко наш, що цей Пономарьов, що купа ще, скажімо так, мінімум 300 падлюк, що зібралися під куполом, вони всі одної крові. Ясна річ, що типа голубої крові вони. І кров свою вони не люблять проливати, а люблять тільки цю кров насичувати грошами і кров'ю наших простих українських хлопців, що гинуть на фронті. І ясна річ, що молодець депутат Соболєв із Батьківщини, який якби з трибуни Верховної Ради викрив цього покидька і зрадника. Але у мене, наприклад, є одне питання. Чому той же Соболєв із Батьківщини не голосує як за денонсацію договору з Росією про дружбу і співробітництво, так і за признання ЛНР і ДНР терористичними організаціями? Він був по одному питанню відсутній, по другому не голосував. А взагалі, якщо чесно, фракція Батьківщини за денонсацію договору з Росією дала тільки 2 голоси із 20. А по признанню терористів, ЛНР і ДНР терористів, тільки 5 голосів із 20. І для довідки, і лідер фракції, і лідер партії сама Юлія Тимошенко під час цих двох, голосувань цих двох поправок була відсутня. Не прийшла на роботу, не знаю. Ось така у нас фракція Батьківщини. А висновки ми робимо самі. До речі, потвора і зрадник, і бувший риг Пономарьов з Бердянська теж не голосував за денонсацію договору з Росією про дружбу і співробітництво. І не голосував, ясна річ, за признання терористичними організаціями ДНР і ЛНР. І знову хочу згадати, я вже це прислів'я говорив, хочу нагадати, як сказав один мудрий аравійський шейх: якщо на твою країну напав ворог, готуй пістолет і 10 набоїв. 1 для ворога, а 9 для зрадників. Отаке в нас життя. Так що маса у нас ще роботи попереду. Але ми не здамося і переможемо. Слава Україні! Героям слава! А зараз послухаємо нашого друга Бецика. Прошу. Доброго всього вечора. Насправді, не так смішно. Почну з сумних новин таких. Ви знаєте, ще раз нагадаю, що в Маріуполі у нас сидять наші хлопці. Гал, Бек і Хамер. Гал і Хамер сидять під домашнім арештом. Сьогодні був суд у Бека. Його продовжили утримання під вартою. Тобто під домашнім арештом не випустили, не дивлячись на те, що у Бека поганий стан здоров'я. З гарних новин, не так скільки там, 3 дні чи скільки тому, днів тому пройшов марш за імпічмент. Ми також там були присутні на цьому марші.
такого з позитивного, це те, що люди нас вже впізнають, люди з нами вітаються. Тобто ми на слуху. Хотілося б звернутися ще також до кожного з вас, наголосити, що по телевізору нас не показують. Ну, якби. І тому кожен із вас, ну, я просто закликаю кожного з вас, ну, не боятися спілкуватися тут з людьми, які проходять мимо, які просто приходять, цікавляться, ну, якби, просто спілкуйтесь з людьми, тому що це також дуже головна зброя, просто спілкуватися з людьми, розповідати їм про те, що, чого ми тут, за що ми тут, ну, і взагалі просто. Все, дякую вам за увагу. Маленька віршик. Слава Україні, друзі! Героям слава! Вчора в нас були чорнобильці, сьогодні військові пенсіонери, завтра, напевно, медики прийдуть. Всі розуміють одну проблему, і та проблема є Петро Олексійович Порошенко зі своїм золотим унітазом. Я вже скільки раз говорю і закликаю, люди, єднайтеся з рухом визволення, тільки ця сила зможе це зруйнувати, цей золотий унітаз. І як говорить наш лідер, поставити звичайний стілець для тих людей, які хочуть працювати, які являються патріотами України. Єднаємось разом, і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ще є бажаючі виступити? А хто у нас байки там читав вчора? Друг Бізон, виходь! Просимо! Запиталась в зоопарку симпатична дама. А чого в цьому вольєрі немає паяна? І не буде, каже сторож симпатичній дамі. Він зараз спарується поряд у чулані. Можна? Його якось виманить із того притулку, може клюне на цукерку чи на здобну булку. Сторож строго відмахнувся. От ще прив'язалась. А ти б клюнула на булку, якби порувалась. Дана сердиться. Порядки у вас тут хороші. Що значить порується? Я ж платила гроші. І старого ж обличчя налилося кров'ю. Це по-нинішньому значить зайнявся любов'ю. Маленьке хлопченятка, називаємо його Юра, запиталася у батька, що таке цензура? Сину мені сказав, бо батько, це така робота, щоб тим, хто правду пише, затикати рота. А тобі заткнути можуть, хлопчиня спитала. Ні, синочку, мовив тато, зараз легше стало. Всі кричать, усі волають, що кругом розруха. А ротів не затикають, бо ніхто не слухав. Ну, на цій оптимістичній ноті давайте завершувати наше шокування. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую, розійтись! Жінкам по булці! І по 10 патронів!